Напередодні у Вільхівці Зарічанської громади відкрили молодіжний хаб. Відвідувачам пропонують безкоштовні коворкінг, розваги та освітні заходи. Наш молодіжний центр – це простір для розвитку громади, де збирається молодь, щоб розвивати свій потенціал, свої навички, уміння. Вони тут зможуть здобути також нові корисні знання. Не тільки ми навчаємось неформальною освітою. У нас також бувають, як вже колега казала, клубні заходи різні, розвитку м'яких навичок, заходи із психоемоційної підтримки і змістове дозвілля. Молодіжний центр «Хаб ідей та творчості» – спільний проєкт Зарічанської сільської ради та громадської організації «Молодіжна платформа», які минулого року отримали грант для облаштування та проєктної діяльності центру. Ремонтні роботи проводились за кошти Зарічанської сільської ради. Початком створення центру прийняли рішення сесії 23 листопада 2023 року. І на цьому почались вже потім ремонтні роботи і тривали аж до останнього моменту, можемо сказати так. Дуже велика, тому що молодь часто зверталась до нас за потребою, зверталась до громади з потребою, що їм немає де піти, їм потрібно якийсь простір, щоб вони могли розвиватися, або навіть просто прийти відпочити, подивитись фільми і знайти своїх нових друзів, знайомих. Створювати хаб допомагали міжнародні організації. Їхня підтримка спрямована на розвиток команди, закупівлю обладнання та проведення перших заходів. Наш центр створено за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також нашими партнерами і підтримкою є громадська організація «Молодіжна платформа», що імплементується ІСАР-єднання. Хаб поділений на зони для роботи, відпочинку, коворкінгу та проведення різноманітних заходів. Також є дитяча кімната. Працює молодіжний простір щодня. Наш молодіжний центр «Хаб ідей та творчості» створений для того, щоб об'єднувати молодь нашої громади. Щоб молоді жителі могли приходити сюди в цей наш «Хаб ідей та творчості», спілкуватися, грати в ігри різні, кіноперегляди також в нас. Також ми проводимо заходи такі, як «Жива бібліотека», запрошуємо різних спікерів, тренерів, які проводять тренінги для нашої молоді. Тобто це місце, можна сказати, яке об'єднує молодь нашої громади. Використовувати простір будуть для співпраці з громадськими та волонтерськими проєктами, аби покращувати умови проживання в громаді. Ми дуже раді, тому що я вважаю, що це дуже класно для молоді. Тут більше молодь може розвиватися. Та, ми завжди будемо з Русланкою сюди ходити. Тут молодь може збиратися, можуть дивитися фільми, можуть розвиватися іграми. Ми вже проходили тут пару тренінгів, як заробляти гроші, як відкривати бізнес. Усіх охочих запрошують долучитись до різноманітних громадських та волонтерських проєктів. Молодіжний центр відкритий для будь-яких ініціатив молоді.